Але вчора абітурієнти мали забути про тести, іспити і вступну кампанію. В Україні відзначали День молоді. У столиці свято видалось екстремальним. Чому, розповість Тетяна Іванченко. Під гудіння мотора та оплески Ярослав демонструє вищий пілотаж. На металевому коні хлопчина 7 років. Зараз це не просто хобі, а частина життя. В дитинстві ще на скутер папа посадили, я почав кататися. Любителі швидкості та драйву, підкорювачі висоти пілона, футболісти і ролери. Ті, хто живе екстримом і хто його ще й не нюхав. Всі, хто молодий душею та тілом, зійшлися в центрі столиці. Каска береже і студить гарячу голову, хоча від падінь не страхує. Через синці та подряпини до успіху. Приблизно така формула любителів драйву на роликах. Ми катались на велосипедах, і в мене прокололось колесо. Я вийшов на роликах, всім подразу, як я катаюся, і всіх затягнуло. Поруч із роледромом виключно жіночий майданчик. Зі складними гімнастичними фігурами, неймовірною пластикою та легкістю дівчата демонструють всі можливості тіла та пілона. За кілька хвилин зібралася ціла група підтримки поціновувачів пластичного мистецтва. Вони обоє мені подобаються. Молоді, гібкі, красиві. Це свобода, любов і неймовірне захоплення від перших вдалих трюків, кажуть дівчата. Навіть численні синці не лякають танцівниць. Пілон – це моя страсть. Нет нічого такого другого віду спорту, яким я раніше займалася, вони не можуть мені замінити пілон. Далі на Хрещатику аплодують вже не трюкам, а забитим голам. Хоч Євро завершилося минулого року, але у справжніх любителів футболу ця пристрасть не закінчується ніколи. Тетяна Іванченко, Сергій Єрьомінко, новини телеканал Інтер.